Маю 100 вишок біля клубу «Зірка». Колись це був кінотеатр. Тепер танцювальний клуб. Ось тут пляшки, стакани, підвиги. Ну і всяка гадість. Культура. Це цирульня, не дуже успішна, бо тут погано стрижуть. Далі ми йдемо в Старовищенський парк. Парк пам'ятка місцевого значення. Теж місце, де відбуваються всякі містичні історії, пов'язані з тими людьми, які ходять сюди замість туалету. Це дивовижний камінь. Не знаю, що він тут символізує, але він тут лежить. Так. Колисний парк буяв рідкісними деревами, які зараз лишилися, хоч і не всі цілі, але інколи вони падають або засихають. Такі історії. В цьому парку, як зазвичай, фотографуються молодята, знімають свої весільні ролики. П'ють шампанське, викидають пляшки з-під шампанського, звісно, в садку. Інколи в смітник. Коли я був, тобто, коли я навчався в школі, парк був містом, де відбувалися лижні забіги. Ми їздили, ходили на лижах довкола парку. Це кучугура листя. Зібрана, але не вивезена. І ще одна кучугура листя. Парк заклав за графа Браніцького відомий ботанік Хандієвський, польський. Ну, колись там була сосна Ліра з роздвоєною верхівкою, але цього року влітку вона з великим тріском і гупетом впала. Підгнило її основу, і вона загинула. Стояла вона вон там біля пам'ятника слави, меморіал слави загиблим воїнам під час Другої світової війни. Ось пам'ятник чорнобильцям, напроти будівлі адміністрації, перед якою колись стояв Ленін, у 2007 році його вночі о 2-й годині таємно вивезли, зняли і вивезли, і покинули посеред поля. Лежав він на полі, поки свідомий громадянин Ставища не помітив його там. Повістив відповідні органи, органи забрали Леніна грітися на задньому дворі міліції. Там він досі лежить. Зараз тривають дискусії, ставить його
або на місце, або десь в інше місце, або в музеї, або ще кудись. Так. Це недобудоване кафе. Його почали будувати в 94-му, 95-му, мабуть. Так і не добудували. Тепер тут місце зустрічі наркоманів, мабуть, школярів, які курять і ховаються від вчителів і батьків. Ну, і всяке інше. Судячи по конструкції, кафе повинно було бути грандіозне для ставишинських мірок. Перед нами тір колишній, ну і зараз відновлений ніби. Далі перша школа НВК номер 1. Шпаківні. Ну що ж, ще одні шпаківні. А Ставищик тим часом зима з плюсовою температурою. Ми зайшли на польське кладбище Ставище. Відновлене 2010 року влітку. Ось. Казіо Щавінський. Жил лет 3, 1900 року помер. Так. Це частина польського кладовища, оскільки Ставище жили графи Броніцькі в себе на мануфактурі, вони тримали переважно поляки. Жидів Владислава Шишковська жила 45 лет, змерла 7 новембра 1910 року. Еразм Вольшавський Горох. Жила Еразма. Жила 67 років. 12-го баждерника 1887-го померла. Ось такі відновлені пам'ятники.